Це повинна бути людина, яка незалежна від будь-якого навчального закладу, закладу освіти, скажімо так, школа там, чи інші соціально-технічні заклади. Але вона може бути, наприклад, або від освіти, або в громаді введена окрема посада, яка буде так звучати спеціаліст безпеки в освітньому середовищі. Цей спеціаліст може за методичними певними розробленими рекомендаціями охоплювати від 1 до 3 навчальних закладів, які недалеко були від одного розміщені, і охоплювали від 1000 до 1500 загальної кількості людей. Обов'язки спеціаліста з безпеки в освітньому середовищі входитиме це безпосередня комунікація з дітьми. Це комунікація і проведення відповідних занять спільно із поліцією, представниками ДСНС, медичними працівниками, інші сфери, всі, що стосуються безпеки дітей. Це і протидія булінгу, протидія домашнього насильства, дотримання правил дорожнього руху. Дуже також важливим зараз є евакуація з навчального закладу, як себе поводити в тих чи інших випадках, як уберегти себе, коли, наприклад, зустрічається із невідомими, небезпечними предметами, що можуть тривати. Тому таких спеціалістів вивчають протягом місяця. Це учне навчання організовується на державному рівні за допомогою підтримки міжнародних донорів. І тому наша задача зараз – це більше інформації спрямувати до громад, для того, щоб громади для себе розглянули можливість введення такої посади для своєї громади. Для того, щоб цей спеціаліст міг також, чому це незалежний повинен бути спеціаліст від навчальних закладів? Тому що, щоб не було фактів якихось укриття, якихось правопорушень, тиску на дитину, можливо.